Відсутність світла, тепла закарпатські артисти продовжують виконувати свою місію. Наповнювати знайомими мелодіями очікування зимової казки. Добрим настроєм та відчуттям сімейного затишку можна наблизити перемогу, каже диригент Академічного симфонічного оркестру Вікторія Свалявчик-Цанько. Дивлячись на перипетії останніх днів, як ми готувалися до цього концерту, досить було складно, тому що світло, як ви знаєте, немає, відповідно, опалення для музикантів, це, можна сказати, взагалі дуже складно, тому що при холодній температурі дуже важко грати на інструментах, але психологічно ми готові, тому що там хлопцям набагато важче. І ми зібралися всіми силами і зробили цей гарний святковий концерт, тому що нам це потрібно і людям це потрібно. Відчути тепло в душі, свято певне, в нашу перемогу, ми впевнені, ми віримо в неї, і вона швидко буде. А таким настроєм і сімейним затишком ми його все ж таки наблизимо чим швидше. Особливо зимових див чекає малеча. Тож цьогоріч акцент у святковому репертуарі Академічний симфонічний оркестр зробив на дитячій аудиторії. У репертуарі звучало у нас дуже багато різної музики. Я захотіла зробити акцент на дитячій аудиторії, щоб і їм було цікаво, і почути симфонічний оркестр, але водночас і відчути гарні, подивитися гарні мультфільми, уривки з мультфільмів під супровід фантастичної музики, певних новорічних мультфільмів. Ну, «Аладдін» – це була така як рок-дзинка, тому що раніше завжди зимою всі їхали в Єгипет відпочивати, і це був завжди колорит якийсь. Ну, це так символічно, щоб тепло до нас прийшло в наші домівки. Пісня про «Аладдіна», вона була чимось магічна та дивовижна. Новий рік – це про здійснення мрій. І тут складно обійтися без такого традиційного саундтреку до фільму «Сам удома» у виконанні Академічного симфонічного оркестру. Академічним симфонічним оркестром виступили солісти Галина Гаврилко та Олександр Садварій. Завершили програму вже своєрідним гімном Нового року та Різдва. Під час концерту традиційно збирали кошти на підтримку Збройних сил України.